Люди часто не вміють правильно розпоряджатися своїми коштами. Бізнес-тренер та письменник Сергій Вожов розповів, що нераціональне використання ресурсів свідчить про те, що люди не освічені у фінансовій грамотності. Та пояснив, з якого віку потрібно вчити дітей економіки. Батькам абсолютно універсальна порада, коли діти почали проявляти якусь зацікавленість в грошах, то з ними пора про це спілкуватися. Діти самі покажуть. Тобто діти сьогодні дуже різні. Одна дитина в 4 роки починає задавати питання, інша і в 14 ніяких питань не задає. Тому неможливо в дитину впихнути ті знання, які дитині не цікаві. Тому як тільки діти проявляють якусь зацікавленість, зазвичай це відбувається плюс-мінус 6 років. Тоді, відповідно, почати з дітьми про це спілкуватися. Діти дуже часто кажуть, що їм не потрібні математичні предмети. Але чи правильне це твердження, розказав фахівець. Ми проводили фінансовий ігротренінг з дітьми, і знов діти стикнулися з тою ситуацією, навіщо їм математика. Якраз фінанси, вони дають дітям розуміння, навіщо математику вивчати в школі. Якщо дітям не дати пояснення, навіщо їм той чи інший предмет, то їм не цікаво цим предметом займатися. А коли у дітей з'являється розуміння, де як вони в житті будуть це використовувати, їм стає це цікаво. Відповідно, діти, які вчаться в математичних класах, це дуже крута історія, їм простіше буде потім опанувати світ фінансів. Але якщо ви дитину віддали в математичний клас, але дитині не сформували розуміння, де і як дитина буде використовувати ці математичні знання, дитині дуже складно буде займатися. Відповідно, якраз тема фінансів, вона дуже класно включає дітей, ну, принаймні, в базові, в арифметиці, хоча б діти починають усно рахувати, що дуже важливо насправді. Пересічні громадяни вважають, що фінанси потрібні всюди. Вважаю, що кожна людина у світі має бути фінансово підкованою. Особливо в сьогоднішній час. Це є досить важливо. Ну, особисто для мене це є похід в магазини або такий шопінг. Перші фінанси мають обертатися. І придбати щось нове, це звичайно, що для душі є якась радість, якщо воно дійсно було куплено із задоволенням. От багато людей витрачає час на похід в магазин. По-перше, це є також вихід із стресу. Ну і, звичайно, що фінанси мають прокручуватися. Ну, бізнес є бізнес. Це є сьогоднішній світ і актуальність життя. Багато людей задають собі питання, міф чи правда, що можуть бути багатими лише ті, хто народився у заможній родині. Якщо вам пощастило і ви народились в родині, в якій зрушимо все добре, у вас шансів на продовження заможнього життя більше, але гарантії ніякої нема. Я знаю купу-купезну, та і кожен з наших глядачів точно знає купу-купезну випадків в своєму житті, коли люди мали статки, але не мали розуміння використання цих статків і ці статки були втрачені. Для того, аби підняти свій рівень фінансової грамотності, Сергій вважав радить читати книги та ознайомитись з відповідною літературою, щоб розвивати свої знання.